Металевий захист заводу «Тітан» для автомобіля «Додж Калібер» з 6 по 12 роки випуску. Це збільшений варіант захисту, він закриває не тільки двигун та коробку, а ще й радіатор. Ставиться на штатні місця, комплектується всім необхідним монтажним кріпленням, докупляти нічого не потрібно, все йде в поставці, все по штатним місцям. В конструкції передбачені вентиляційні отвори для охолодження мотору, технологічні отвори, а також ребра жорсткості усилителі конструкції. Вага захисту разом з кріпленням порядка 14 кг. Товщина сталі 2 мм. Антикорозійне покриття – це італійська полімірна порошкова краска. Дякуємо за огляд, підписуйтесь на канал і гарного дня!